Сьогодні 30 березня, і, як відомо, всьому прогресивному людству цей день народилося два величних математика. Один Стефан Банах, а другий Тарас Банах. Ми сьогодні на чолі з Тарасом Банахом йдемо на могилу Стефана Банаха для того, щоб віддати йому честь як найвеличнішому математику Львова першої половини ХХ століття. Як тебе згадати, чи ти в якісь інші системи числення ти все робиш? Я пану професору. Поясни, поясни. А можна на камеру? Жінці 32. Так, я вже Олі не буду просити. О, то можна якусь екскурсію зробити, там хто не знає, куди вони почне. Ну давай, можете з того скажи якесь. Місце для кожного математика, а для українського, львівського математика це є. Значить, саме тут звідси виходять всякі математичні флюїди, які запалюють майбутніх математиків і творять з звичайних людей генії. Шляхом зв'язку з Богом, так? Банах був такий безпосередній зв'язок зі своїм Богом, інтуїція дуже добре розвинула. Приходячи сюди, ми перше віддаємо шану, а друге приєднуємося до цієї традиції і надіємося, що на нас вона теж трішки перейде. Стосовно студентів, то що? Значить, Банах це був професором написаного Львівського університету, найзнаменитіший. Якщо ви цього не чули, то там належить найвизначніше поляки з їхніми табелями програми. Три найвизначніші поляки. Інші два це є Шопен і Марія Кюрі-Складовська, двічі нобелівська лауреатка. А третій вважається Банах. Розумієте? Не Міцкевич, а Банах, тому що він має загальне цивілізаційне значення, як і ті два попередніх. Так, от до таких найважливіших людей входять ті, хто доклалися до цивілізаційної скарбнички, а не чисто так локально. Так, бо, наприклад, Адам Міцкевич, великий письменник і поет, але він чисто польського значення. Так? Банах був все ж таки всесвітнього значення. Він про те, що тут працював, народився в Харкові, основну частину свого життя провів у Львові, і Львів прославив таким способом. Тобто, якщо він є один з трьох найвизначніших поляків, то можете себе уявити в табелі про ранги, ким він є для Львова. Так? Згідно з тим, що я тільки що сказав, це найвизначніший людина Львова. Так можна зробити. Наслідок, тому що Шопен і Марія Складовська-Кюрі до Львова відношення не мали. Ну таке. Десь там свою двоєдну сестричку, хто в нього була, та Ліція для нього. Я не знаю. Так. Ліберал, як був Банах, те, що я про нього читав, слухав, що про нього повідали, то, напевно, таких лібералів в історії університету не було. Настільки така людина просвітлена в математиці, настільки заглиблена і байдужа до себе, він ж про себе зовсім не дбав. Але це, я не знаю, чи... Прикорив, щоб облажав свої ці... Ну це вже звичка була, я так думаю. Не можна це говорити на камеру, що то курив. Тоді це було нормальне явище. Тоді я думаю, що кожна пані у Львові сиділа в кав'ярні і курила довгу сигарету жіночу. Це була просто мода. Так само була мода. Ми просто не розуміємо, що 20-30 роки мода на наркотики, на героїн, на кокаїн. Це була звичайна мода. Той ж самий відомий лікар, психотерапевт, я вже забув його прізвище, з Австрії, єврейського походження. Фройд, так, Зігмунд Фройд від насморку всіх лікував кокаїном жінок. А потім дивувався, що вони там кокаїнозалежні. І в той же час, коли він вмирав, по-моєму, від дуже важкої хвороби раку, не пам'ятаю чого, то йому пропонували наркотики обезболюючі, він казав, я не хочу вмирати наркозалежним, я буду терпіти біль. Ну, тобто, це була епоха
та епоха, коли Кока-Кола була наркотиком, вважалося, і продавалася в аптеках, а наркотики ходили так само, як сигарети ходять зараз. Це кожному житті якась є епоха шкідливостей, людство приходить з часом і починається все розуміти. Дуже прикро, що от, все ж таки, якщо так подивитися, то все ж таки хрест, який був поставлений після 9-го року, на ньому щось причіпляється, чіпляється ця зелень. Цього хреста не було до 8-го року гарантовано, навіть до першої половини 9-го року. Прийшли сюди, значить, бо я їхав тоді до Душина Репопша, і Ярослав Григорович каже, ну розкажи їм, вони ж нічого не знають про нас. Я тут зробив фотку, Ярослав Григорович вислав мені фотографію Гуго Штейнгауза за 60-й рік, коли він тут був останній раз. І тут якраз була фотографія склепу Банаха. І тут був хрест. А коли я доповідав, то я звернув якраз увагу, що на моїй фотографії нема хреста. І він десь приблизно появився в 10-му році. Тобто хрести, все ж таки, тонких, незважаючи на католицизм, їх якось так ставили акуратно колись. Так, дуже акуратно. Зверху там просто ця ортодоксальна традиція ставити такі хрести просто. От. А якісь австрійські, то правило там з бочку. Грецькі, ага, якщо ви не знаєте, то теж є. Це постать для української математики львівської дуже важлива, тому що це є член МТШ, по-перше, українець, математик, написано так, тополог. Він безпосередньо пов'язаний з українським повстанським рухом, тому що його дочка Катерина Зарицька, яка, до речі, похована теж там, в Очаківському кладовищі, там треба таку якусь сторону. Перепохована. Перепохована, так, вона відсиділа табори, а Богдан Сорока – це є Катерини Зарицької син, правда? Тобто це є внук Зарицького. Богдан Сорока – це відомий графік, він оформляв так, ті книжки, десь в 70-х роках якраз він таких творив, типова така львівська графіка 70-х, може, знаєте. От, Зарицький чим він знаменитий, що він був вхож одночасно в українське і польське середовище, це ну, фактично єдиний. Він був одночасно членом НТШ і членом польського математичного товариства. Незважаючи на те, що тодішні часи там був дуже сильний розділ, тому що поляки і українці боролися за право називати місто Львів своїм містом, відповідно, входження його в ту чи іншу країну. Обидві, та, і українці тоді пробували відновити державність, і поляки теж. Після Першої світової війни відкрилося вікно можливостей. От, Зарицький був, значить, членом польського математичного товариства. Він, коли Банах був деканом факультету під час радянської влади, він був його заступником. Власне, займався всіма бюрократичними справами, писав замість нього папери на українській мові, а Банах тільки підписував. Значить, єдиний папір української мови, який Банах написав власноручно, а Зарицький замість нього цього не робив, це була банахівська автобіографія як кандидата в депутати Львівської міської ради. Його вибирали тоді. От, Мирон Зарицький є у очках. Чи він учнем є? Чи не... Чи він учнем? Я не знаю. Звідки він взявся? Не пузини чи не пузини? Там невеликий вибір. Він я був молодшою генерацією. Ну, Левицький це був перший учень кузина, Зарицький. Чекай, звідки міг взятися Зарицький? Формально йому вже... Він міг бути від Коротовського. Скоріше все від Коротовського, бо це пов'язується з оператором Коротовського. Він точно займався цією, як сказати, то не топологічна алгебра, не логічна топологія. Але це був алгебраїчний підхід до топології. Так? Так. Всякі оператори. Замикання внутрішності межі. В той час Коротовський працював в Львівському університеті 27-33 роки. Політехніці. Політехніці, так. 27-33 роки. Коли Коротовський, до речі, довів ту свою знамениту теорему про 14 множин. Цікаво було би знати,
тільки з 20-ті роки. Я думаю, що він це все-таки швидше зробив. Але вплив Коротовського був однозначний на оту всю школу, зокрема Зарецького. Зарецький в математиці він знаменитий тим, що він означив топологію за допомогою оператора межі. Так? Тому що топологію можна визначати оператором замикання, це є Коротовського метод. Значить, множини замкнуті, це ті, які ідентитенти при операторі замикання. А якщо відомо замкнуті множини, то відомо топологію. Алло. Тобто, що я хотів сказати? Професор Зарицький – це була унікальна людина, яка розуміла, що ворожнечі між двома братніми народами не має бути. Він нормально спілкувався як своїми одновірцями, і, скажімо, і українцями. І так само він до нього з повагою відносились поляки. І це говорить лише про єдине, що ми є насправді потомки єдиного народу, який називається слов'яни. І він це все, тобто великого європейського народу, і він це все весь час старався це вказувати. Дуже прикро, що його діти загинули під час радянської влади. Вони були видатними борцями, особливо Катруся, донька. І саме Мирон Зарицький виховував своїх внуків, він дав їм життя. А так вони б десь здохли там на поселеннях або в радянських дитячих концтаборах. Його внучка Люба дуже часто приходить до нас, багато цікавих речей розповідає з життя професора Зарицького. Це дуже-дуже освічені люди, прекрасні люди. І дай Боже їм здоров'я, наслідникам професора Зарицького. Зараз ми стоїмо біля унікальної, біля унікального місця, де похоронений перший львівський галицький математик, професор математики Львівського університету Лаврентій Жмурко. Українська мова Євгеній Жмурко. Він родом був з Під'яборова. Так, по його життєпису видно, що його батьки були звичайні селяни. Він вчився у Львові, потім вчився за кордоном, повернувся і от був одним з перших професорів математики Львівської політехніки. Ще в 40-ві роки, коли це була технічна просто школа. Далі він був професором двох університетів, як Львівська політехніка, так і Львівського університету. Саме він породив математика Пузину. Пузина був його учнем. Жмурко був унікальною людиною, в нього був погляд такий селянський на математику, я би так сказав, прямий. Він хотів побудувати геометричну теорію часу. На жаль, йому цього не вдалося. І він не просто був математиком, він якраз був математиком, більше прикладником, як і в інженерії. Багато його приладів для рисування різних математичних кривих займали призові місця в Парижській, як це було в Парижі, відбувалося кожного року під Ейфелевою башнею, так? Виставка, де він багато займав призових місць і був неодноразовий переможець. Він є унікальний тим, що він спілкувався навіть з великим Карлом Веєрштрасом. І саме в альбомі Карла Веєрштраса, який був виданий «Шпрінгер-Ферляк» в 97-му році, є три фотографії львівських математиків. Це Жмурко, це Оскар Фабіан, який є засновник школи математичної фізики у Львові, а також Дживінський. Ці три постаті насправді з середини 19-го по кінець 19 століття творили в Львові математику. Прикро, що про них не люблять говорити, але Жмурко породив Пузину. Пузина породив велику львівську математику. Така відома з 20-го по
саме він запросив і Сірпінського до Львова, сюди він запросив Зігмунта Янішевського як приват-доцента чи доцента. Тут і він і тут якраз і працював у Штінгаус, який саме сюди притягнув Стефана Банаха, з яким він познайомився в Кракові на плантах. Ну що, йдемо далі. Доктор Микола Чайковський був один з авторів багатьох підручників української мови. Алгебра була, наприклад, там десь в 20-х роках видана. Справа в тому, що це була та людина, яка повірила в радянську владу. Каже, що він, Ярослав Романович розповідав тут, що він якраз працював в Одеському університеті в 20-х роках, ну потім його, як, скажімо, як українського націоналіста відправили сніг чистити і в Сибір. Як його доля склалася дуже-дуже погано, як і всіх просвічених українців, з них не вдалося зробити великих борців за радянську владу. Він так і останні роки доживав десь тут. Тут він є похоронений, тут його частина родини. Богдан. Це його брат. Відповідно, Юлія Чайковська. Це, напевно, що з брата родини якось там. Ну, відповідно, я не буду брехати, бо я не знаю. А це була та людина, яка освічена, яка читала математику, яка знала добре математику, яка писала хороші підручники з математики. Ось і все. Йдемо далі. Маємо біля дрібниці Володимира і Софії Левицьких. Так трапилося, що і від родини Левицьких ніхто не дожив, і від родини Софії. Причина є дуже простенька, як і Володимир Левицький, так як його дружина. Це є родина, шляхетна родина з українських греко-католицьких священників, тобто дід і баба. Тобто дід Володимира Левицького був священником, його батько був юристом. Спочатку в Тернополі, потім в Львові, потім в Відні. І Володимир Левицький. І насправді от те все, що було зроблено для української освіти, це він зробив, тобто створення української мови математичної. Він вів секцію НТШ природничу лікарську, там де всі терміни математичні. Він писав реферати і німецькомовні версії праць природничо-математичної секції, саме секції математики. Ну, так сталося, що це як з багатьма родинами, які є близькі кревно. Я не пам'ятаю, яка там близькість між, але в них не було дітей, і всі брати і сестри професора Левицького померли ще в малолітстві. Це якраз зливання крові, кровозливання. Ну, багато дітка мода на майже близьких родичах одружуватись, щоб родинне майно кудись не йшло. Я знаю, що хтось з родини Левицьких одружився на Полярці, і вони його там дуже сильно зневажали за те, тому що він там прийняв католицизм і вважали, що він там чужий. Але кажуть, що його родина залишилася після Левицьких, залишилися його праці, його роботи. Математична термінологія. Ще важко щось сказати. Крові не залишилося після. Видатна людина, творець тої сучасної української термінології, яка зараз за якою ми користуємося. Вічно. Багато в нас історії всі починаються з славетного львівського історика науки, нашого декана Тараса Мануковича Ярослава Григоровича Плютоцентра.
І в якийсь певний день Ярослав Григорович каже: слухай, пішли до Личаків, я там в архіві надибав, що на такому-то полі є похоронений Зігмунд Янішевський. І от оце всі поля, що ці дерева, напевно, деякі з них були дуже мацюпунькими порівняні. Ми з Ярославом Григоровичем 2 роки чуть не зубними щіточками ходили і нипали, і шкрябали. І як завжди трапилося, що ми нічого не досягли. Але тут, виявляється, відкрилася нова шкотська книга, і ось до якої є безпосередньо причетний не просто професор Банах, а родина Банах. Значить, і особливо пані Іра, і от Тарас Онуфрович би попросили його ласкаво повідати, як це трапилося. Бо це дуже цікава історія, це така фантастична історія, яка буває раз в тисячоліття. Століття швидше, тому що він 100 років помер, якраз через 100 років і знайшовся. Це сталося таке чудо. Значить, по-перше, чудо сталося тим, що знаменита шкотська книга повернулася до життя. Так, вона зробила величезну справу, шкотська книга з рекламою Львівської математичної школи, це раз, з розвитком багатьох галузей математики, не тільки функціонального аналізу, два. От, і ідея якось оживити цю шкотську книгу, вона приходить не тільки до нас, тому що Штейнгаус, який після війни виемігрував Вроцлав, першим ділом, що він зробив там, заснував нову шкотську книгу вроцлавську. От, і в той час, як львівська шкотська книга, вона мала 148 звершів, 198, якась така тоненька книжечка, то вроцлавська нова шкотська книга – це 3 томи і десь порядку 1000 задач. От, але вона проіснувала десь від 46-го та вроцлавська, десь до якихось 80-х, і потім якось так успішно скисла. Скисла, бо ті хранителі тої книжечки потихеньку відходили, а нових ентузіастів не з'явилося. От, і вона офіційно завершила своє існування. Та книжка в неї є в Вроцлавському університеті, в бібліотеці міститься її оригінал. От, але далі там вже записів не робиться. Так? От, а натомість у Львові справа продовжується тим способом, що вперше були спроби відновити шкотську кав'ярню. Досить довго вони були невдалі, тому що власники того будинку, там був банк універсальний, вони були дуже далекі від математики, ніяк не могли зрозуміти, в чому тут фішка. Нічого це робити, на що це треба, тут банка нам не так гроші приносить, тут вище свої кав'ярні, ходити математики звідти. Де тут підвох? Оцього вони не могли збагнути. От, і нема поганого, щоб на добре не вийшло. У 2008 році фінансова криза, всі банки побанкрутували, і, зокрема, математикам Львова сильно повезло в тому плані, що і той банк теж банкрутував. Власники змінилися. Від банку там лишилася дуже маленька частинка, а решта продали на готель. Atlas Deluxe. І в готелі, звичайно, що на першому поверсі має бути ресторан. А де ж йому бути, як не в шкотській кав'ярні, там, де вся інфраструктура готова. І вони її відкрили. Причому власники того готелю якось настільки були розумні, що вони зрозуміли, що на тому можна робити бізнес, ім'я. І якщо ви зайдете всередину шкотської кав'ярні, то ви побачите, що там стіни обвішані портретами математики. Там є улам в всіх можливих іпостасях, Банаха портрети і портрет Геделя, який в районі не мав. Штейнгаузенському шаржовому виконанні. От, та кав'ярня відкрилася в 2014. 2008-й то була криза, 2009-й, потім її реконструювали, в 2014-му вона відкрилася, і тут же ж вони зробили копію шкотської книги, вони ж, ті реставратори. Бо то є, звісно, пов'язано чи не з фестом, хто-то все, концепцію то все розробив, вони вже то все добре розуміли. От, і то була копія тої книжки, і відвідувачі самі почали дописувати на порожніх місцях там різні враження. Михайло Михайлович був перший, хто записав
Це має сталося наш вчитель Михайло Михайлович, Зарічний. Професор Зарічний. Так. От, ми з ротарі клубом туди приходили, і там є запис, що той самий перший. От, і після того було вирішено продовжувати вже, як тут Пушковська книга, де можна було робити записи. Появилася перша Пушковська книга в 2016 році, вона була представлена на конференції Коротовського, 120 років Коротовського. Відповідно, та книжка, яка була до того, стала нульовою Пушковською книгою, так, тому що відлік в Західній Європі прийнято від нуля починати, не від одиниці. От зараз є четверта Пушковська, чи третя Пушковська, це третя, трошки ковід він сповільнив. Воно якось так наповнювалося, що два роки треба було книжку міняти, зараз воно сповільнилося періодичність, але крім того, що та книжка має багато проблем математичних, зараз вона виконує дуже велику функцію соціальну, тому що відвідувачі Львова, просто, які мають дотичність до математики, вони вважають за свій обов'язок прийти в Пушковську книгарню, очевидно, і там є Пушковська книга, і там зробити якийсь допис. От, і по цих дописах можна вичислити, хто був у Львові, коли, з якої нагоди. Ну і таким способом ми знайшли свого часу внучку Пузини, улюбленого Олега Володимировича професора. От, та внучка Пузина за допомогою Фейсбуку потім віднайшлася, з нею сконтактувала, вона приїхала, їздила на станків. Була конференція перед тим, цілий день. Академія Пузини, і то все завдяки Пушковській книзі, що вона там знайшлася. Значить, інший приклад, приїжджала ця дочка Мазура, теж лишила там записи, але ми її мали плани запрошувати на конференцію 85 років в Пушковській книзі, але там ковід так все поламав ті плани, вона не приїхала. А от з Єнішевським то теж появився там запис в Пушковській книзі, що нарешті моя мрія збулася. Все рівно в 100-ту річницю я попала на місце поховання Єнішевського, і тут скоро буде його могила, так? І надпис. Така-то. Австралія. З Австралії, пані, так? І тоді Іра моя, оскільки в неї хранительниця цієї книжки. Іра Банах, вона почала пошуки, що ж це за така Хілтон. Прізвище таке, що не відразу знайдеш, тому що є мережа готелів Хілтон, так? Там потім. Ну, якось в неї знайшла з тої Австралії, і виявилося, що це є пані фармацевт по професії, яка все життя була заочно закохана в Єнішевського. Вона почитала його біографію, вона була настільки вражена, що для неї Єнішевський – це такий абсолютно дороговказ в житті, як в неї якась складність життєва. Вона собі завжди задає питання, а як би Єнішевський поступив на цьому місці? Тому що Єнішевський – це навіть він дуже високого класу математик, але він основна його заслуга навіть не в математиці, він є дуже соціально важливий. Значить, в той час це була Перша світова війна, він все жертвував на кошти там, бідних, він там заопікувався якимись школами для обдарованих дітей, сиріт. Все своє добро він заповів, роздав просто як християнин такий ранній, так, з тих, що переслідували. Своє тіло він заповів на користь медицини, щоб його різали в анатомічних залах. Свій мозок він заповів, відповідно, щоб в банку запхали і використовували як препарат. Значить, але то все, тому не судилося збутися. Він мав тут наречену у Львові. От, він в 20-му році до неї їздив, простудився по дорозі з Кракова до Львова, захворів повторно грипом і помер. І в результаті його заповіту, тому що він казав, що мали його там порізати на частинки, на препарати і так далі, того заповіту тут в Львові не читали. Помер він несподівано, в молодому віці, 32 роки. От. І його поховали згідно з християнським звичаєм тут на Лежаківському цвинтарі, і могила була, довгий час була, записи були, а реально не стало. Так? От, ну і після того, як та пані з Австралії, вона якраз приїхала з Австралії до Єнішевського, щоб нарешті віддати йому шану, прийшла туди, а тут Єнішевського немає. От, вона сказала, прийшла до директора і сказала, непорядок, негайно знайти хоч щось від Єнішевського. Дирекція по раз другий. Вже взяли і почали тут акуратно обшукувати всю місцевість, бо всі знали, що десь тут вона має бути, але нема. От, і якийсь там пан, працівник цвинтару, от рівно в тому от місці, де оця от могила,
на Підмарівку. Знайшов цю плиту перевернуту, я не знаю, чи тої стороною, чи до гори ногами, але в усякому разі він зауважив, що там лежала, він так розчистив, дивиться, о, є, а вона просто відкинута, тому що могила реально була тут. Коли її нищили, ну то видно, хоча все одно добре, що не знищили повністю, то десь тут кинули плиту подалі, і щоб вона не заважала. Так? Ну і ту плиту ми, я особисто, з ким це ще був? З ким ще був, я не пам'ятаю, з ким, з якимось аспірантом, ми її перенесли сюди, поближче, так, до того місця, де вона має бути. І це вже є така перша спроба бетон вмурувати ту плиту, щоб не вкрали. Працівники Личаківського цвинтару зробили заявку на те, щоб з того зробити якусь кращу могилу. Були зроблені до відповідних служб Польського міністерства культури і науки, але знову ж таки ковід, війна і всі плани якось трошечки то модифіковували, але не відмінили. Тобто це є місце, потенційне місце паломництва польських математиків, львівських теж поряд з могилою Банаха. Юнішевська – це дуже важлива постать для польської математики в першу чергу, бо саме через його візію польська математика розвивалася в тих напрямках, в яких вона розвивалася, досягнула світової програми, офіційна програма Юнішевська. Як математика? Вона реалізовується, причому та програма вона є універсальна. Бо це є програма, як зробити прорив малими засобами, без ресурсу. Коли хочуть стати максимальний результат з мінімальними вкладеннями. Його ідея була така. Перше, треба братися за свіжу дисципліну, непротоптану. Такою дисципліною в часи Янішевського була теорія множин і топологія. І функціональний аналіз створився. От. Це раз. Друге, треба сконцентрувати велику кількість молодих людей навколо цієї задачі. І третє, треба заснувати спеціалізований журнал навколо цієї теми, щоб сюди присилали статті з всього світу. Тоді ви будете мати за малий кошт великий результат. От, і вони в той час не було спеціалізованих журналів. В той час були журнали типу видавництва Академії Умієнтно, ще були видавництва Академії Паризької науки, що таке загальне. Спеціалізовані журнали – це фундаменти математики, це з латинської основи математики. Цей журнал був присвячений саме основам математики, теорія множин, топологія. От, і польська школа ну, просто блискавично отримала там пріоритет, який зберігається до того часу, що видно хоча б по терміну «польський простір». Так? Польський простір – це повний метричний суперелемент. Чи повнометризований. Нема інших просторів. Нема французьких просторів, нема американських просторів, нема українських просторів, а польські простори є. От. Пробували дехто, правда, робити московські простори. Але, по-моєму, воно так і не вийшло. Воно і до війни не прижилося, після війни і поготів, не в день яких московських просторів. От. Так що Янішевський – оцей такий, ага, і ту його програму я бачив, як реалізовують, наприклад, в Канаді я приїхав на стажування в малесенький університетик Норс Бей. І вони, використовуючи програму Янішевського, тому що там це були учні Тимчатина, а Тимчатин українець, учень по теорії континуумів польського, знову ж таки, чи Кнастера, чи Лелика, усіх навіть з тої школи, він все дуже добре знав. От він їм сказав рецепт, якщо ви хочете в маленькому університеті, а то місто Норс Бей, 50 тисяч населення всього-навсього, там є університет світової класи в топології. Тому що вони весь ресурс, всі шість людей, які там працювали в тому університеті з математики, кинули на одну ділянку, і вони, наприклад, видають там журнал «Topology of Proceedings». Один з двох університетів, який видає абсолютно хороший топологічний журнал сучасний. Тобто це є рецепт універсальний, він стосується не тільки Польщі, якщо от ми будемо достатньо розумні і послідуємо такому ж самому рецепту, то і ми дістанемо успіх відповідний, але треба просто вчитися. Вже був зрілим, насправді він, будучи юним, він всім допомагав. Навчаючись в Сорбоні, він фінансував обіди своїм землякам-полякам, причому голодаючи. Чуєте, друзі? І саме
Ну і це прекрасна людина, з якої ми повинні весь час брати приклад. Нам треба організувати фонд Янішевського банально, допомоги для участі молодих людей в конференції. Само собою. Нам просто треба зробити фонд Янішевського для того, щоб фінансувати бідну математику. Я собі думаю, за які гроші треба послати Оленку на конференцію з історії математики. Ну, як це їх так зробити фундрайзер, щоб нікого не образити. Давай тоді, на. Почнемо з того. Як зробити фундрайзинг? Бо то, знаєш, наш народ, він є прикрий. Якщо ти комусь даш, а комусь не даш, будеш зразу ворогом. Чекай. Ой, в мене трошки більше вишки. Ні, ну якась нормальна.